В Італії розпочався один із найвідоміших фестивалів повітряних куль – Кубок Саргантіно. У ньому беруть участь близько сотні учасників із 22 країн світу. Цього року чемпіонат відзначає свою 30-ту річницю. Він відбувається у регіоні, який славиться своїм вином. Тож учасники мають змогу не лише запустити у повітря кулі, а й оцінити здобутки виноградарів. Оскільки захід неабияк популярний серед туристів, триватиме він цьогоріч довше – не 10, а 15 днів.